Вже з самого ранку в Сергіївці зустрічали гостей, щоб у спільній молитві попросити у Бога благословення на майбутнє будівництво Свято-Троїцького храму. Очолив освячення каменя єпископ Волноваський Амвросій, вікарій Донецької єпархії, у співслужінні священників Покровського благочиння. Владика відзначив високий подвиг перед Богом тих, хто береться зводити дома Божі. В молитвах ми призивали, щоб Господь ограждав всю нечисть, ограждав всі сили лукавого, щоб козні, які він творить, а обов'язково козні він буде творити, тому що це велике богоугодне діло – будівництво храму, щоб Господь послав ту благодать, щоб всі козні ці ісчезали. Відомо, що звести церкву тут планували вже давно, але останнім часом постійно виникали перепони. Сприятиме у будівництві храму опозиційний міністр Борис Колесніков. Це не перший проєкт в моїй житті. Я построил храм Константиновки. Я считаю, что духовная жизнь в селе – это очень важная составляющая. Тем более люди не всегда могут добраться до ближайшего храма. В этом году нашему селу 215 лет, юбилей, и мы к Рождеству Христову обязательно откроем этот храм. То есть хочется сделать землякам достойный подарок. Это будет в деревянном стиле, как просили нас и владыки, чтобы в нашем епархии нет деревянных храмов, и как бы здесь мы должны восполнить этот пробел. Строительство храма – это, наверное, первая хорошая новость за длительное время. Надеемся, что теперь будут с этим храмом, придут нам хорошие новости, придут перемены, Господь благословит наш народ и благословит Сергеївку. З одного боку – школа, поруч – меморіал загиблих визволителів. Саме таке місце обрали для майбутньої церкви. Місцеві розповідають, що багато десятиліть тому тут знаходився перший храм Сергіївки. Ми дуже раді, що строють новий храм на старому місці, де була церква. Це дуже радісно нам. Така заповідна мрія всіх сергіян, щоб нарешті повернувся справжній храм дерев'яний, в якому буде дихатися легко, в якому буде Божа благодать. На сьогодні в Сергіївці проживає трохи більше 1500 чоловік. Люди відвідують богослужіння у пристосованому приміщенні, якому вже більше сотні років. Тож дерев'яний храм стане для них великою духовною цінністю.